Сестра та брат. Ой у святу неділю то не сива зозуля закувала, ні дробна я пташка в саду щебетала, як сестра до брата з чужої сторони, у далекій городи листи писала, поклон. Посилала. Братика рідненького, голубонька сивенького, у гості прохала. Братику рідненький, голубоньку сивенький, прибудь до мене, одвідай мене бездольною, й безродною, й безплеменною на чужій чужині. При нещасній моїй хуртовині. Ой, чи я живу, чи я проживаю, я на чужій чужині більше горювання собі принімаю, що я на чужій чужині завдовіла, з маленькими дітками осиротіла І як то, братику, тяжко та важко, бездольній. Безродній, безплеменній на чужій чужині жити, проживати, то так то, братику, тяжко та важко, Не по силі чоловікові із сирої землі важкий камінь підняти. Сестро моя рідненька, голубонько, сивенька. Рад би я до тебе у гості прибувати, Та не знаю, де тебе шукати вже й мати. Ой, що ти живеш за високими лісами, за бистрими ріками, за великими городами. Добре, братику, учини, через високі ліси ясним соколом перелини. Через бистрії ріки білим лебеденьком перепливи, через великії города сивим голубоньком перелети. Мов моє серце тугу розважає. І як то, братику, тяжко та важко, на святий день, на велик день, або на котрий празник роковий молебний, що люди до церкви йдуть. Як бджоли гудуть, а з церкви йдуть, як мак процвітає, пола з полою черкається, брат сестрою не прощається, ой плече з плечем торкає, один одного з празником поздоровляє, Плечем з плечем торкає. Один одного на хліб, на сіль, на бенкет зазиває, Я ж стою, прибідна сиротина, ой ніхто мене не привітає, або по отцеві, либо по матері, наче воно мене вже й не знає. Ти ж і сам, брате, добре, знаєш. Як у нашого отця лібо у матрі було що пити або з'їсти, І тогді ні світ ні тьма в хату вступали, кумами, сватами, рідними братами називали. Як пришибла худа нещаслива хуртовина, Одреклася й уся названа родина. І тогді нема ні кума, ні побратима, нікому в хату вступити, добрим здоров'ям навістити, ні з ким стати, за здоров'я і спитати. Тільки піду я до святої церкви, до Божого дому, Богу помолюся, на святості подивлюся. Не раз, не два дрібними сльозами обілюся, Ой тож у мене і рідний отець, і матуся, що вийду з церкви, гляну вгору високо і в землю глибоко, і в чужу сторону до родини вже й далеко. Дай же Боже миру царському, народу християнському от сьогодні всім на здрав'я, на многая літа, многая літа.